З 6 квітня сісти у потяг можна лише при наявності іменного квитка із пред'явленням документу, який посвідчує особу пасажира. «Укрзалізниця» повернула іменні квитки у зв'язку з поетапним переходом на електронні квитки, а також, щоб запобігти випадкам перепродажу проїзних документів. Це для нас не нова практика. Ми вже колись так продавали такі квитки іменні. Тоді потрібно було пред'являти в касу документ, який посвідчує особу. Тепер відрізняється. Тепер в касу пред'являти документи не потрібно. Прізвище та ім'я записується зі слів пасажира. Єдине, що при посадці в поїзд потрібно мати з собою документ, який посвідчує особу. Це може бути не лише паспорт, а й тимчасове посвідчення громадянина України, посвідчення водія. Скористатись іменним проїзним документом інша людина не зможе, навіть якщо йтиметься про найближчого родича. У такому випадку потрібно спочатку здати старий квиток, а потім уже купити новий на необхідне прізвище та ім'я. Всі квитки, придбані до 6 квітня, наголошує Ольга Бакай, вважаються дійсними. Люди знають, були розвішені нас кругом об'яви, оголошував диктор. Це було, я думаю, що люди всі знають. От звертаються переважно, люди запитуються, як діяти з тими квитками, які були куплені раніше, в яких не були внесені прізвище і ім'я. З такими квитками люди також беруться в поїзд, просто треба мати обов'язково з собою документ, який посвідчує особу. Але ці квитки є дійсні, тому що продавалися квитки за 45 діб. Вони продавалися на квітень і на половину травня, і ці квитки без прізвища і без імені будуть дійсними. Порядок продажу пільгових квитків залишається без змін. Документ, що підтверджує право на пільговий проїзд, необхідно пред'являти, купуючи квиток та сідаючи в потяг.